Пройшло 29 років, як Радянський Союз вивів війська з Афганістану. Хто там відвоював, радше б забув ті часи, але забути їх не дає пам'ять про полеглих військовиків. Пан Іван зі Свалявщини втратив у афганському пеклі щонайменше 10 своїх побратимів. Чужородський, Берегівський район, Свалявщина, один чоловік. А так Вінницька, Хмельницька область. Був Радянський Союз, з усього Радянського Союзу воювали, пліч-о-пліч. Кожен рік стараємося сюди приходити, пом'янути людей, які не приїхали. Тоді йшли на війну виконувати свій інтернаціональний обов'язок. Принаймні, такі пояснення чули. За це і віддавали своє життя, розповідають ті, хто пройшов Афганістан. Ну так було тоді в той час. Та так, треба було, ну, довг виповняли свій інтернаціональний довг. Нам сказали тоді, так, земляків багато. Таких, що зі мною та один наш із Ішавського району, Сергій Стішковий, він зі мною служив. За це зі скандалами та блокуваннями, але отримали обіцяні земельні ділянки, які їм обіцяли ще 30 років тому. За допомогою міської влади в Ужгороді 2 місяці тому змогли поставити плиту з викарбованими прізвищами загиблих військовиків, яку торік чи то зруйнували невідомі вандали, чи то вона сама впала. Сьогодні її освятили, втім питання путівок досі на часі. Та плита була впала, думаю, не що впала, бо діди тут на велосипедах катаються, люблять. Ми не робили ніякі інциденти. Міська влада пішла на зустріч, профінансувала, зробили. Загалом дуже важко. Все силається, що у нас війна, нема путівок, не забезпечується. З лікуванням важко, але ну, щось є, є. Наш шпиталь добре працює, слава Богу, на Толстого для ветеранів війни і Чорнобильської. Пам'ять про загиблих вшановують хвилиною мовчання та покладанням квітів. Пом'янули полеглих і урочистими запалами. За офіційними даними, з війни на території інших держав не повернулися 57 закарпатців. Ще четверо зникли безвісти. Вшановували пам'ять загиблих воїнів також і в Мукачеві. Наголошували, що війна – лихо для кожної домівки. І насамперед кожен з нас має дбати про те, щоб ми жили під мирним небом. Воїні і інтернаціоналісти, ветерани пішли в перші ряди захищати нашу державу, передавати досвід війни, досвід боротьби. Але там, де є війна, там є завжди неправда. Саме миру у світі прагнули бійці, що загинули 29 років тому. Єдине прохання ветеранів, щоб тогочасні події більше не повторювались. Хочу сказати, що пройшло 29 років після тої трагічної дати, але для нас вивод військ – це з одної сторони і сумна, і весела, тому що ми приїхали додому, хто як, хто живий, хто здоровий, хто покалічений і так далі. Це дійсно справжнє лихо. І не дай Боже, щоб ті події повторювались сьогодні. Самі ветерани називають цю річницю святом. Це наше загальне свято, бо дійсно, як пан Олече говорив, що це дійсно свято, бо кінець війни – це завжди свято. До монументу воїнам-афганцям, що був відкритий в Мукачеві 15 лютого 2008 року, покладали квіти та щирою молитвою вшановували пам'ять полеглих в бою.